Далі історія українського захисника, який дивом вижив під час пекельного бою під Водяним. Зараз він проходить реабілітацію у Дніпрі. Сам захисник уже планує повернутися до лав Збройних сил. Більше подробиць дізнався наш кореспондент Артур Терещенко. Роман – розвідник. У 2014-му разом із батьком пішов на фронт добровольцем. Згадує, всі ці роки ворожі кулі оминали його. Але в останньому бою під Водяним, що на Донеччині, дістав важке поранення ноги. Артилерійський снаряд був прильот десь неподаліку. І осколок трапив мені у бедро, у стегно. Розробив стегнову кістку. Зараз кістку лікарі намагаються рятувати. Першу операцію Роману зробили в Петропавлівці. Згодом доправили в Дніпро, де знову прооперували. Але частина уламків і досі в тілі чоловіка. Пройшов етап стабілізації перелому. Йому накладено апарат зовнішньої фіксації. І зараз він вже на етапі готується до виписки з стаціонару. Там задовільне утримання уламків. Все заживає. Медики прогнозують, що наступну операцію робитимуть за півроку, а загалом лікування та реабілітація триватимуть до 12 місяців. В даному випадку перспектива така, що він навіть вернеться до своїх функціональних обов'язків, до військової служби. Повернутися до побратимів планує і Роман. У мене плани повернутися, мої хлопці чекають. Кожен день ми з ними спілкуємося, і вони чекають, тому тільки повернення, тільки так. Пришвидшити Романове одужання допомагають дружина та мати, які поруч із чоловіком. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Марія Хребтієвська, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.